Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини, в студії Анна Коробова. Головне управління Пенсійного фонду України в Херсонській області повідомляє, що виплатний період липня продовжено до 27.07.2018 року. Фінансування пенсійних виплат за липень поточного року буде закінчено 100% 27 числа. Завершено ремонтні роботи на дитячому майданчику у мікрорайоні Корабель обласного центру. Як херсонці за власною ініціативою облаштовують життєвий простір, бачила Світлана Піцан. 17 година. Ми у мікрорайоні Корабель Херсона. Наразі тут жителі закінчують облаштування дитячого майданчику, який протягом 2 тижнів ремонтували. Раніше тут було все занедбане, розломане, гойдалки і горки, все в такому досить занедбаному стані були. У мене, власне, в самої є діти, маленький син. Тому, проходячи повз, він завжди хотів тут порозважатись, погратись, але не було змоги. І дякуючи тому, що люди власноруч все це відремонтували, пофарбували, що могли, хто що міг, те й робив. Жителі будинків проїзд береговий 5, 7 та Патона 9 разом облаштовують не тільки прибудинкові території, а й місця для дитячого відпочинку, розташовані у мікрорайоні. Щоб наші діти хоча б жили краще, ніж ми, хоч дитинство проходило, хоч було де прийти, віддохнути, посидіти, там, поігратися. Де-то, щоб присісти, можна було мамочкам посидіти, там, зайти, там, де-то кофе випити, посидіти, за дітьми присмотрити. Особисто ви що тут робили? Я особо. От эти качели я делал, варил, делал полностью. Вот эту качелю, карусель, скамейки, урны, это все делал я. Багато часу пішло на цей ремонт? Я не знаю. У меня, наверное, ушло дней 5. Вот это все. Песок завезли, там такое. Привели хоть немножко в божеский вид. Як розказав нам голова ОСББ «Берег 5» та «Патона 9» Віктор Тоцький, цей дитячий майданчик відновлювали майже з нуля. Завезли пісок, відремонтували лавки, встановили нові гойдалки. На ремонт було витрачено близько 10 тисяч гривень. У мене є внучка, яка 7 років, і за ці 7 років фактично з дитином нікуди піти. У нас на жилмасиві «Корабель». По этой причине выделяешь свое личное время, что для благоустройства каких-то качелек, каких-то каруселек. И хочется, чтобы деткам было где элементарно поиграть. Я лично красила песочницу, разбрасывали с девочками и мальчиками песок. Детки нам помогали. Дощик розігнав дітей. Тут завжди стільки мам, бабусь з дітками. Ви знаєте, деякий час було дуже добре, а потім все стало розвалюватись. І оце завдяки таким ентузіастам, що вони зробили цей майданчик, ми знову можемо тут спокійно, там мама скупляється, а ми ось з малим гуляємо тут. І тут і малим, і старшим завжди є які розваги. Бачите, які гарні тепер каруселі веселі. Навіть бабуся покаталася. Так що ми дякуємо, що є такі ось люди, які безкоштовно у свій вільний час роблять такі добрі справи. Світлана Піцан, Ігор Печенко, Суспільне, Херсон. Сьогодні, 26 липня, 90-річчя відзначає Володимир Казначеєв. Під час Другої світової війни став партизаном. Тоді Володимиру Казначеєву було 13 років. Його кандидатури подавали на звання Героя Радянського Союзу. Більша частина життя чоловіка пов'язана із Херсоном, де він і зараз проживає. Участок железной дороги для нашего действия был отведен Брест-Ковель. Это двухколейная железная дорога, которая идет с Берлина в Варшаву, с Варшавы в Брест, с Бреста на Ковель. А с Ковеля уже разветвлялась по разным направлениям немецкий эшелон.
очень сильно охранялась дорога. Нас, подрывников, было в начале этой операции 15 человек. В живых осталось только 5. Мне удалось подорвать, вот как в характеристике сказано, там 10 эшелонов противника. Сюжет про Володимира Казначеєва ви побачите у найближчих випусках новин. В рамках форуму «Агропорт Південь Херсон-2018» сьогодні будуть встановлювати рекорд України з перетягування комбайну. Ініціатором такого заходу виступила Федерація стронгмену України. Наша Аліна Мокляк буде там працювати, а поки що Сергій Конюшок, президент Федерації стронгмену України, прокоментував телефоном, що саме буде відбуватись. У нас в першій годині початок показового виступу від членів Федерації стронгмену України. І на чолі з Олексієм Новіком, це лідер нашої збірної, це дворазовий володар титулу найсильніші людини України та чемпіон світу 2018 року. І це буде 5 спортивних конкурсів із залученням глядачів, відвідувачів цієї виставки події. І в 14:30 приблизно по часу ми плануємо встановити рекорд України. Два брати Олексій Новіков та Олександр Сташенко планують потягнути упряжки за собою комбайн «Кіф» вагою 13 тонн. Ми декілька разів виступали в Чорнобаївці з аматорськими турнірами, а Херсон побачить виступи вже професіоналів і першого гатунку, насправді. Тому що Олексій Новіков – це людина, яка офіційно запрошена на наступний рік турнір Арнольда Шварценеггера, Арнольд Класік, там де сам пан Арнольд нагороджує володарів. Поки що в мене вся інформація. Ми з вами обов'язково побачимось через 25 хвилин. Залишайтесь з нами. Ранок на Скіфі триває.